Актори з 8 країн світу приїхали до Вінниці впродовж тижня. Саме в нашому місті проходитиме міжнародний фестиваль «Подільська лялька». Це буде вже 8-й фестиваль, його проводять раз на 2 роки. Цьогоріч вінничани побачать 20 вистав, далі журі обере переможців. Відкрився фестиваль сьогодні, бачила це наша репортерка Ольга Сольвар. Сьогодні у Вінниці відкрився міжнародний фестиваль «Подільська лялька 2013. Від понеділка і до суботи театри різних країн будуть показувати свою гру на вінницьких сценах. Браття лялькарі, представники близьких і далеких лялькових королівств, ласкаво прошу вас на сцену. А ви, шановні гості, зустрічайте невгамовних мандрівників, невтомних майстрів лялькового мистецтва. Вдруге на гостинах у Подільської ляльки Мангіставський обласний театр ляльок, місто Актау, Казахстан. Посланці казкових майстрів та зброярів, Тульський державний театр ляльок, Росія. В цьому 8-му фестивалі бере 8 країн, участь 8 театрів з 8 країн світу, 20 театрів, всього 20 театрів. Було 43 заявки наш фестиваль, ми відібрали всього 20 театрів, яких ми вважаємо, дирекція театру вважає самими найкращими виставами і театрами тих країн, які представили нам заявки. Нас пригласила Вінниця, ми тут вже не перший рік, ми приїжджаємо третій раз, от вони третій раз проводять фестиваль, ми третій раз вже приїжджаємо, тому що наші друзі, вот, наша любимая Винница, вот, мы всегда приезжаем. Чем будете удивлять винничан и винницкого зрителя в этом году? Мы привезли в этом году спектакль «Дюймовочка», вот, постановка Логинова. Вот, ну, я надеюсь, что мы покажем все очень хорошо, потому что спектакль очень красивый, очень хороший. Надеемся, что понравится. Мне кажется, публика, она везде такая дружелюбная, потому что дети, они, как вам сказать, они везде одинаковые, можно сказать. Они, мы как только даже в костюмах зашли, они все вот так вот машут, все вот так вот улыбаются, все такие радостные. И я думаю, что вашим деткам наш спектакль тоже понравится. Мы будем показывать на русском языке его. И желаю всем остальным участникам удачи. На фестивале в этом году Винница будет представлять спектакль по новелле Габриэля Гарсия Маркеса. Очень старый человек с большими крыльями. Спектакль называется «Старыган и с крылами». Это философская притча с элементами гротеска. Это спектакль для взрослых. Крім дитячого журі, яке це вихованці нашої дитячої студії театральної, що при театрі нашому працює, а також професійне журі, яке очолює, він це не сказав, радник президента України по культурі. Це дуже високий рівень, і професор, член Кореспондентської академії мистецтв України Коломійський Ростислав Григорович, який вже є незмінним головою журі вже на протязі всіх 8 фестивалів. Критерій один – хвилює або не хвилює. Як би ти це не робив, чи в живому плані театр ляльок, чи за ширмою, чи в різних якихось різновидах, це байдуже. Бо мода скоро минуща, а оцей критерій от хвилює мене це. Буде так смішно, аж плакати хочеться. Або дивися, цікаво, але воно не зачіпає. Оце єдиний критерій. Я вам єдине можу сказати, по підсумками 7-го фестивалю, наш фестиваль Міністерством культури визнаний найкращим фестивалем України. Так що тут, а тут, по-моєму, ви самі бачите, не підведемо. Ольга Сольвар, Валерій Шпак, телеканал «Віта».